Вітаю вас, пане Андрію. Доброго дня. В нашій студії. Ви особисто легко йшли в політику? Після дипломатії українська політика дещо простіша матерія, тому мені було доволі легко. Про ваш шлях до політики ми сьогодні поговоримо в рамках нашого проєкту. Прошу, проходьте, сідайте. Андрій Ніколаєнко, народний депутат України, гість нашого ефіру програми «Откровення». Вітаю вас, шановні телеглядачі. Мої вітання вам, пане Андрію. Приємно бачити вас в нашій студії. І ви, напевно, перший із тих наших гостей, в кого я можу не запитувати, хто ваші батьки, де вони працювали, бо знаю вашого батька Івана Андрійовича Ніколаєнка від тих пір, коли він очолював один із районів Київської області. Через нього знаю вашу маму Ніну Дмитрівну. І, до речі, Іван Андрійович Ніколаєнко є першим почесним громадянином міста Миронівки. І серед славетних людей того краю, тому що багато з ним працювали. Ну і народний депутат України першого скликання. Так, голосував за незалежність. Дійсно, в мене був дуже гарний приклад перед очима. І батько Іван Андрійович, і мама, і я, тому їм дуже завдячую тим, яким я став. І в перший клас я пішов саме в Миронівці, яку ви згадували. І потім декілька років навчався в іншому місті Київської області, звідки я родом, з Фастову. І я завдячую батькам тим, що вони достатньо рано дали мені можливість відчути себе самостійним. Коли я жив окремо, і це дуже, дуже правильно вплинуло. Тобто не було такої занадтої допомоги або постійно якогось допомоги чи в працевлаштуванні. Це дуже добре. Я намагаюся це повторювати. У вас часто виникали дискусії і розбіжності в цих дискусіях? З тих чи інших питань щодо навчання, просування по службі? Ой, навчання ні. Ну, зазвичай це на якому ґрунті? Тому що тема батьки, діти, вона ж одвічна. Вона абсолютно, одвічна. Да. Ну, в нас дещо різні підходи, тому що батьки все-таки виходці з радянської системи освіти і цінностей. І я, і батько, як тоді було прийнято, він намагався, він є інженером за професією, і він є інженером по суті. Тому він завжди все, що тільки можна, в будинку, вдома, на будівництві, намагається робити своїми руками. І він дуже хотів... Це не тому, щоб заощадити якісь кошти? Це питання навіть не в заощадженні коштів, хоча він дуже бережно до коштів відноситься. Завжди мені каже, треба зробити, могти зробити своїми руками. А я вже такий вихідець нового свідомості, нового розуміння. Я кажу, якщо я вмію заробляти гроші інший спосіб, то краще я за ці кошти когось найму, тобто я за розподіл праці, а не за універсальних солдатів, коли чоловік має там і машину ремонтувати, в гаражі сидіти, і сам будувати хату, і ще і інші, а жінка має готувати. Тобто я вважаю, що якщо я є дипломатом або економістом, фінансистом, я маю якісно робити свою справу, а інженер, я не зможу зробити там щось якісніше, ніж інженер. Але ось з цього приводу у татом виникали певні суперечки з дитинства, але під його таким вольовим натиском займався я і будівництвом, і різними видами, все, що тільки міг, він мене в дитинстві навчав. А так, з інших питань, ми не сваримося. Ваша мама, Ніна Дмитрівна, вона втручається в чоловічу розмову? Так, на моєму боці завжди. Вона, так, як і зазвичай мама, завжди захищає свою дитину, а в даному випадку сина, і завжди там намагається підтримувати мою позицію. І тато жартує, що коли йому зараз вже, коли йому 75, а мамі 70, і він каже, якщо потрібно щось, щоб вона точно послухала з першого разу, каже, давай ти це їй скажеш, тому що якщо це ти скажеш, то це точно добре. А якщо я щось запропоную, принаймні там на дачі, де вони зараз живуть, щось зробити, то це одразу буде критика і це не сприйматись. Якщо це від коханого сина, то так, це добре, давай, бо це ж Андрюша сказав.
починали навчання в школі, це у Миронівці, там, так, де працював і жили ваші батьки. От ви відчували тоді прихильність учителів? Я чітко розумію, що не має бути в відносинах між викладачем чи вчителем якоїсь особливого відношення до будь-якого з учнів, в залежності від того, хто його батько. І я саме тому доньку свою, яку дуже не хотів від себе відпускати, коли вона пішла в перший клас, я працював тоді в Кіровограді, я її відправив жити у бабусі і вчитись в Києві, тому що я відчув, що я не можу пояснити вчителям, що не треба до моєї дитини якось по-іншому ставитись, тому що я перший заступник голови ОДА на той момент. Тому обласної адміністрації в Кіровограді. Але тоді в Миронівці, ну, ви знаєте, радянська система, вона була дещо інша. Там, навпаки, це додаткова відповідальність. Якщо в тебе батько там займає посаду, а ти ще й погано, не дай Бог, погано вчишся, ну, це скандал, це проблема. Проблеми були б у батька на роботі. Тому тут якоїсь прихильності ні. В мене було завжди гарні оцінки по всім предметам, окрім поведінки. В мене були і записи, можна знайти навіть щоденник, десь перший, другий клас, де там бігав по школі, щось кидався. Там в мене є якийсь смішний запис. Я був дуже маленького зросту, що бігав, мало не збив директора. Запис від класного керівника батьку, який на той момент очолював район. Ну, цікаво. Наздогнали це вже в останні шкільні роки? Ні, наздогнали. В інституті, да. Ми коли закінчували школу, ліцей у Фастові, я був майже найнижчого росту. А коли ми зустрілися на зустрічі випускників за декілька років, я був вже найвищий. Тому такі... То вас і не пізнали? Ну, зовнішньо не сильно змінився, але просто змінився сильно. І що, з Миронівки до Фастова ви їздили електричкою на заняття до ліцею? Фастовський ліцей, куди я перейшов після Миронівської школи, це дуже унікальна установа, яку я дуже завдячую багатьма такими процесами виховання мене становлення як особистості, тому що це фізико-математичний ліцей обласний, і я там проживав. Тобто це ліцей-інтернат, в якому діти з усієї області з'їжджались, і десь половина дітей, які там навчались, були не фастівські, не місцеві, а з різних районів області. Тому я туди їхав і до батьків повертався лише на вихідні. Або в Миронівку, або на той момент батьки переїхали в Київ, батько перейшов працювати, їздив електричкою на Київ. Ну, це ті часи, коли в електричках не було сидінь, коли... Довелося стояти в тамборі. Ну, було таке, що стояли в тамборі так от усі, як оселеці. Тобто по-різному. Бувало таке, що мені там і шапку знімали в електриці, там, ну, гоп-стоп так званий. Тобто рюкзак забирали. Ну, а таке справжнє. Коли приїжджали на гостини до батьків, не казали, що все, більше не поїду у Фастів? Ні, навпаки, мені подобалось. Ви знаєте, в мене був тільки стрес такі перші адаптації, коли я усвідомив, що я там в 9 класі потрапив далеко від батьків, сам там мені 13 років, і це був перший там тиждень стрес, як, ну от я буду без батьків. А потім навпаки, мені було цікаво, що в мене є самостійність, що в мене є друзі, що батьки далеко, мобільних же ж ніяких тоді не було. Тобто це можливість там зв'язатись дуже обмежена, і це, я вважаю, що це багато що закладає в характер. Що це була своєрідна школа, виховання? Це точно була школа, і дуже гарний колектив був. І я дуже вдячний, на жаль, вже покійному в цьому році пішов в життя директор ліцею Коміренко Михайло Митрофанович. Ну, це надзвичайно особисто заслужений вчитель України, народний вчитель. Ну, просто це, я там полюбив і математику, і фізику, і багато чого як особистість здобув саме в цьому закладі. Ну, а в цьому закладі на стенді два портрети сьогодні, два Ніколаєнки. Так, Іван Андрійович, ну, Андрій Іванович, тому що батько випускник, батько один із кращих випускників, а батько, який допомагав багато цьому навчальному закладі, коли працював на теренах Київської області. Так і є, батько допомагав в ліцею, це були, знову ж таки, 90-ті роки. А оскільки батько працював в системі сільського господарства, він організував таку цілу низку підприємств, які допомагали забезпечувати харчування цього закладу, що було проблематичним всередині 90-х, на початку 90-х. В інститут міжнародних відносин самі вступили? Так, по першому іспиту, і я, чесно кажучи, перехрестився, що я склав, що я так добре знав математику, дякувати викладачу Архипчуку Віктору Григоровичу, і в мене якраз срібна медаль в школі, але саме сильно це була математика. І я на іспиті, перший іспит був математика, а з англійською в мене було погано, тому що в ліцеї, ну, не було такого акценту на англійську. І там була математика українська і англійська. І я розумів, що мені важко буде скласти англійську мову, і я перший математичний іспит склав на відмінно, оскільки є медаль, тоді була ця система, що якщо перший на 5, ти
проходиш. І я дуже був задоволений, тому що українську я розумів, що я плюс-мінус напишу, там твір чи що було, а от з англійською можуть бути проблеми. Далі у вашому житті був корейський період. Це була та ситуація, коли я записався спочатку на англійську мову, але потім зрозумів, що там були перенасичені групи англійською, потрібно було вибрати якусь іншу. А оскільки записувався один з останніх, як я вже сказав, я не дуже був впевнений в знанні своєї англійської мови, я почав думати, на яку ж мову записатись, і просто так от наобум з товаришами, чисто візуально вибравши викладача, я точно не захотів на японську чи на турецьку, які тоді залишались. І я подумав, там був класний такий молодий юнак, йому було 25 років, який теж щойно закінчив, який знав корейську мову, і це була перша група, яка вивчала корейську мову на той момент в Україні, в 95-му році. Це знання мови і це захоплення Кореєю, воно перевернуло мені життя, і багато в чому воно дало можливість. Стало визначально в вашому подальшому житті. Однозначно. Червоною лінією. Червоною лінією. Екзотична мова корейська, а мова – це складова культури певного народу. От як оцей вибір і ваше навчання, а потім і робота в Кореї вплинули на формування вашого світогляду, на формування вас як особистості, формування дипломата і політика? Дійсно, перше, як я вже сказав, закладає сім'я і батьки. В моєму випадку багато що заклала школа в даному випадку, тому що це був ліцей, я був відірваний, теж певна самостійність. І наступний такий потужний вибір, я не можу сказати, що інститут мене зробив якимось особливим, а от те, що вибір корейської мови, і після того теж навчання там, і відірваність відразу, знову ж таки, від батьків, і самостійне життя, де ти розраховуєш тільки на себе в країні за 7 тисяч кілометрів, і в країні, якою ти щиро захоплюєшся, тому що є чим захоплюватись. Це не країна якась там давно розвинута, це не Сполучені Штати, які ти приїхав, ну окей, всім подобається Сполучені Штати чи Німеччина, тому що вони вже 200 чи 300 років розвинута країна. А коли ти потрапляєш в державу, яка ще вчора була в дуже складних умовах, чого вони досягнули, як вони це довели, незважаючи на труднощі, це дуже надихає. І дійсно там відбувся переломний момент, тому що деякі мої друзі називають таку Корею азійською Сполученими Штатами, тому що стиль ведення бізнесу, там багато економічних практик, вони як в США, і за американські гроші створювалась фактично економіка, але зі своїм національним таким специфікою, з національним таким менталітетом. І оцей мікс, він багато в чому надихає. І тому знання мови дало можливість отримати ті інсайди, які не міг отримати жоден з співробітників ні посольства, тому що вони просто не знали мови. І те, що мені дуже поталанило з моїми керівниками в посольстві. Це перший був посол, який мене запросив працювати, коли ще я був студентом, він поспілкувавшись, це Михайло Борисович Резнік, я його так і називаю, мій хрещений батько в дипломатії. Він після цього працював і в Китаї послом, і в Сполучених Штатах. Але я точно знаю, що Корея займає особливе місце і в його серці, і житті. І наступний посол – це Володимир Фуркало, який, на жаль, пішов з нашого життя, який я працював його помічником. А помічник посла, ще й знання мови – це ти займаєшся всім аспектом питань, які належить посольству. Це і зустрічі, і організації, від приватних зустрічей до офіційних делегацій. І це дає тобі унікальний досвід. І цей досвід дуже знадобився. І плюс, знаєте, який я наголошую, що мені ще допомогло встановлені? В мене завдяки батьку, завдяки такому дипломатичному досвіду, в мене немає жодного пієтету перед будь-якою посадовою особою, яку б вона посаду не займала. З одного боку, я не такого вже великого віку, мені лише 40, але, як кажуть, знаю дуже багато. Іноді знання множить наші печалі. Да? Не лише з політичного життя, а знаєте, багато про людей, які були в політиці, саме як про людей. Які зараз так. Саме як про людей. І тому, з одного боку, це демотивує. Іноді займатися політикою, тому що ти розумієш певні моменти зворотні, і немає того романтизму, який сьогодні присутній в Верховній Раді, в багатьох, які вперше зайшли і в Раду, і в політику, у взагалі. У молодих політиків особливо. У молодих, так. Загалом, скільки вам вдалося чи довелося бути в Кореї? Це із них навчання?
Я навчався в Корейському університеті. Так, я вперше поїхав на навчання туди на літню, в літній період, ще в 97-му році, якраз напередодні кризи МВФівську, про яку нещодавно вийшов такий фільм дуже класний «Дефолт», коли Корея показала, що можна уникнути складних часів за правильного керівництва. І потім я навчався рік в університеті Йонсе і 4 роки працював в посольстві, тобто загалом це там 5,5 десь років я провів постійно в Кореї. І судячи з вашої біографії, це перша стрічка у трудовій книжці, так. Це третій секретар... Аташе спочатку. Аташе, потім Аташе. Третій секретар посольства України в Республіці Корея. А якою була зустріч із принцесою Кореї? Окей. Це вже було після того, як ви повернулися з Кореї? Ні. Ну, Шимсіль умовно можна так називати. Багато її друзів і з України також її саме так називають через належність до останньої імператорської фамілії. Вона є, в неї є велика любов до України завдяки колишній дружині президента України Людмили Миколаївні Кучми. Вони були подругами, є подругами, і вона приділяла велику значення розвитку саме культурного співробітництва. Тому через неї також відбувалось багато спілкування і реалізації українсько-корейських проєктів, як культурних, так і економічних. Тому вона багато зробила для України, нагороджена княгиною Ольги за ці заслуги, за розвиток співробітництва. І сьогодні продовжує допомагати. Ну, реально людей на момент 2000 року, які говорили в Україні корейською мовою, було, здається, чоловіка 4, а з досвідом дипломатичної роботи, окрім мене, нікого. Тому це така історія про безвихідну ситуацію. І доводилось мені перекладати. Раніше я краще говорив корейською, багато втратив за останні роки, але ось нещодавно ми повернулись, їздили з парламентською делегацією і мали дуже багато цікавих зустрічей, і мова вона відтворюється. Коли ти починаєш спілкуватись, ми зараз навпроти фотобудівлі, ми були в такій же будівлі корейського парламенту і мали зустрічі з керівництвом парламенту, багатьох колег, і моїм молодим колегам, депутатам від «Слуги народу» було досить дивно, як Ларіна і Сергія і мене зустрічали як давніх товаришів і друзів, тому що дуже багато дійсно було зроблено. Тому доводилось дійсно спілкуватись на різних рівнях Кореї, від президента Кореї. Контексті можна сприймати ваше знайомство з Юлією Тимошенко. Для тих глядачів, які будуть дивитися цю передачу, хочу сказати, що в житті немає нічого випадкового. І іноді дуже якийсь простий вибір, яку мову вибрати в університеті, іспанську, німецьку, англійську, він дуже може поміняти твоє життя. І так сталося в мене. І тому свого часу, коли я познайомився в рамках реалізації великих бізнес-проєктів з паном Сергієм Тарутою, з яким ми товаришуємо, який є моїм таким старшим другом і товаришем, він, побачивши такий запал і бажання в реалізації багатьох проєктів національного масштабу, це був і проєкт LNG-терміналу в Україні, і енергетичні проєкти, і на Кримському півострові, він порадив Юлії Тимошенко познайомитись і взагалі з'їздити в Корею. І я займався організацією того візиту 10 років тому, у 2009 році. І познайомились ми з нею прямо в Сеулі, куди вона прилетіла з візитом, до кінця не розуміючи, як так трапилось, що вона туди прилетіла, а хто та людина, яка от буде зараз пояснювати сенс деяких речей. Ну, результатом стало, в тому числі, підписання угоди з Hyundai, і ми сьогодні їздимо всі з вами по Україні поїздами Hyundai Rotem. Було домовленості по багатьох інших проєктах, але відбулося головне така хімія відносин. Повертаючись вже в Україну, вона запропонувала стати її радником. Тоді, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром України. Вона була прем'єр-міністром, і я з липня 2009 року до січня 2010 працював в Кабміні. Була теж унікальна, думаю, в Кабміні посада, коли я був позаштатним радником прем'єра, але для того, щоб було потрібно реалізовувати якісь реальні речі, мені потрібно було виконавче повноваження. А був тоді конфлікт. Міністр закордонних справ, це була кандидатура Ющенка, і не було контакту. Тоді в Кабміні зробили спеціальний сектор супроводження проєктів перспективних з країнами Азії, а саме Японії, Кореї, Китаю, Сінгапуру. І я очолив цей напрямок. Тобто я, будучи функціонером секретаріату Кабміну, був радником прем'єра. І всім моїм керівникам було дуже незручно. Начальнику управління, там, замміністра, міністру, тоді був міністром Крупко. І якийсь хлопчина, там, 30 років. Скільки вам тоді було років?
ну, 30 років мені було, він є радником прем'єра, напряму спілкується з прем'єром, але є нашим співробітником секретаріату. Така була ситуація. Але ми багато що зробили, і домовленості з Китаєм, і квоти Японії по Кіотському протоколу продали. Ви згадали про свій період роботи керівництва Кіровоградською облдержадміністрацією, але свого часу, у непрості часи для України, ви разом з Сергієм Олексійовичем Тарутою працювали в Донецьку. Так. Він був губернатором, ви першим заступником. Так. Непроста робота, зрозуміло, супроводжувалась, м'яко кажучи, супроводжувалась певними ризиками. На вашу думку, чому оцей період у вашій біографії, у біографії Тарути, згадується от зараз, судячи з публікацій, менше, аніж той період, зокрема, ми говоримо про вас, пов'язаний з Льовочкіним, з Януковичем, кого там ще, до кого ще вас, до Ларіна? Дивіться, зараховують. Перше, відразу про зв'язки. Це знаєте, коли мені кажуть, а це людина того, це людина того. Я жартую, тому що я кажу, ну тоді мене можна називати людиною Тимошенко, Тарути, Януковича, Кучми. Кучми. Ну, тобто я цих людей всіх особисто знаю. Я свій власний і тата з мамою. Оце єдине правильне формулювання. Ларін Сергій, на той момент депутат, очолює українсько-корейську міжпарламентську групу. Його було призначено губернатором, головою Кіровоградської ОДА. І він, і ще одна, до речі, людина, яку було призначено міністром, який теж знайомий зі мною був через Корею, запропонували одночасно або йти замом міністра з інвестицій, або замом голови ОДА з інвестицій. Але оскільки в мене було не дуже позитивне сприйняття певних процесів, що відбулося, оскільки я хотів, щоб перемогла Тимошенко, її підтримав, я вибрав, подумав, що від гріху подалі простіше буде поїхати в Кіровоград і займатися в реалії якимись реальними речами, приземленими. Мені цього давно хотілося. Тому я так потрапив в Кіровоград і там до моменту призначення головою ОДА уникав будь-яких політичних активностей, займався господарськими питаннями, будівництвом, житлово-комунальними, інвестиціями, промисловістю. І тільки після призначення головою ОДА, коли Ларін перейшов до Києва на посаду заступника голови адміністрації президента, вимушено мав бути зайнятий вже і політичним процесом, хоча не очолював ні партію регіонів в регіоні, просто тому що розумів певні внутрішні процеси, не все мені подобалось. І тепер до періоду роботи в Донецькій області. Що вдалося, чого не вдалося, що завадило? Знаєте, чому про донецький період кажуть набагато менше? Ну, тому що він був, по-перше, Це так є, чи мені здалося? Все правильно, так. Дивіться, по-перше, донецький період в моєму житті, він був набагато коротший, ніж кіровоградський. То була робота, а це було пожежогасіння, таке справжнє пожежогасіння. І туди я потрапив щойно знятий ІО президента Турчинова з посади голови Кіровоградської ОДА. Я потрапив на запрошення особисто Тарута, який вперше йшов на державну службу і розумів, що в мене є досвід керівництва областю. Він сказав, давай йди до мене першим замом, допоможи. Я взагалі одне одного ви вже знали ж до цього. З 2009 року, так. І я був абсолютно демотивований знову йти на державну службу. На мене за мною там ганялись, казали якусь люстрацію проводити. І я сказав, Сергій Олексійович, ну я вам вірю і з вами готовий йти. Але я не вірю, що вам дадуть можливість мене кудись забрати. І я, чесно кажучи, тоді запропонував, ну, не можу сказати, виставив умову, але запропонував, що якщо ви хочете мене першим замом, я розумів, що відбувається, які настрої і до чого це зможе привести, аж до війни не передбачав, але розумів складність. Я сказав, тоді я пропоную вже взяти двох правильних силовиків, які мають досвід і колосальний досвід, і знаю, до речі, Донецьк. Я запропонував голову Кіровоградської міліції, пожидаю Костянтина взяти на міліцію в Донецьк, і голову Кіровоградської служби безпеки України генерала Сідєльнікова перевезти теж в Донецьк. СБУ посада вже була вирішена і зайнята іншою людиною, а Пожедаєв таки переїхав, і Тарута зміг вмовити Авакова, що потрібно було Костянтина перевезти в Донецьк. І, до речі, я знаю, напевно, що Аваков задоволений тим, що тоді він прийняв правильне рішення. Занадто пізно Київ реагував на наші пропозиції. Надскладний був період мого життя.
ці 6 місяців. Після цього, до речі, був ще дуже коротенький період мого життя, пов'язаний з Донецьком, коли я запропонував тоді віце-прем'єру Гройсману створити агентство по відновленню Донбасу, тому що я побачив ту соціальну проблему, з якою ми стикнулись у Слов'янську. Ми умовно розділили область на дві зони відповідальності. Коли я відповідав більше за північну частину, це за Слов'янськ, Краматорськ і прилеглу до Харківської області, а Сергій Олексійович, він знаходився більше в Маріуполі, в своєму місці, він займався обороною Маріуполя і за південь області. І я зрозумів, що система влади в Україні не готова гасити ці конфліктні речі і забезпечити людей електрикою, водою, хлібом після війни. І тому створили агентство. Андрію, ми так заговорилися, тому що є біографія за плечима в політика, є про що говорити, але є в політика і особисте. Я вважаю, що є частина життя політика, яку навіть згоджуючись бути публічною особою, він має принаймні шанс намагати залишатись поза зоною уваги, тому що воно стосується не лише його одного, і якісь певні речі можуть спричиняти біль чи якісь незручності іншим людям. В мене немає скелетів у шафах, у мене, скажімо так, все окей. В принципі, скелетів у шафах, там якихось прихованих економічних там речей, інтересів, якихось нетрадиційних речей. Тобто я дуже, в цьому сенсі, не дуже гарний об'єкт для підглядування чи шантажу, тому що я на ладоні ходжу до звичайних магазинів, їжджу вулицею, нікого не ховаюсь, і мені тому дуже спокійно. У мене є дві донечки, я дуже люблю. Одній 14, старшій Дар'ї, меншій 6, Ярославі. Вони, хоча дуже схожі, але різні. 8 років різниці це створює і між ними певні такі тертя, тому що велика різниця. Старша навчається в 155-й школі в Києві. Вона, окрім навчання в школі, займається професійно доволі співом. Вона гарно дуже співає, грає в дитячому такому Broadway Kids, те, що називається. Ну, цікаво було послухати. Сьогодні ви нам можете продемонструвати? Ви ж ясна річ, як і кожен батько і мама фільмуєте такі речі? Звичайно, в мене є в телефоні. Давайте. От ви можете відкрити? Можу, цікаво. Давайте я зможу відкрити. Ну, звичайно, що. До речі, Дарині буде цікаво. Поки тривало наше інтерв'ю, вона телефонувала. Ось. Це ось донька. Мото. Менше займається, до речі, балетом. Вступала в опері. Ось можу вам показати. Бачите, ось це менше 6 років. Вони на національній опері на сцені виступали, Лускунчик був. Це вже другий рік поспіль, вона займається в Кияновці. Я дуже задоволений тим, що вони самостійні, що вони вчаться. Вона, до речі, нещодавно в жовтні перемогла там на конкурсі міжнародний, який проходив тут в Україні, але там були різні діти. І дуже був цікавий момент, що видавав їй цю нагороду, головою журі був Чапкіс, який свого часу був викладачем танців, танцювальних дисциплін у колишньої дружини. Тобто така історія, зв'язок через покоління. Але в неї дуже гарний спів під українські пісні. І саме викладач, з яким вона займається, її на це орієнтує, тому я так потрапило, що це англійською мовою, але в неї є дуже гарний спів українських саме пісень, і мені це особливо приємно. Без сумніву, що англійську мову знають діти. Знають, причому обидві, і мені приємно, що Дар'я взагалі, вона там виграла в минулому році Олімпіаду в Шевченківському районі. В цьому році також, і зараз буде на Київ, на місто Київ іти, тому що 8 клас ще не йде на місто Київ, а в 9 класі вже буде міська Олімпіада. Тобто вона без акценту розмовляє англійською просто неймовірно добре. Менше лише вчиться, їй 6 років, але теж вже з ляльками тата грає часто. Тата не редагують? Ну, сміється Даша з моєї вимови час від часу, хотів сказати sometime, да? Але при цьому і граматичні помилки виправляє, коли я десь якесь не те закінчення поставив, чи якийсь не той, не той час використав, і це цікаво. А на корейському ви їх
Не орієнтуєте? Ну, так, на рівні привіт, до побачення. Дар'я знає. Вона народилась, до речі, в Кореї, тому в неї є велике бажання туди потрапити і певною мірою мову вивчити. Зараз вона вивчає другу німецьку, але хоче дуже французьку вивчати, тому, можливо, навіть будемо змінювати школу, тому що хоче дуже вивчити гарно французьку мову. Даша навчалась в міжнародній школі, зараз, звичайно, в українській навчається, як я вже сказав. А менша донька і до школи, і зараз в школі навчається в міжнародній школі, і саме це дає можливість отримати знання англійської мови. Тому що на рівні дитинства це вивчається, і це як твоя рідна мова. І це дуже добре. Тому, слава Богу, я 5 років після державної служби знову повернувся до бізнесу і ним займався. У мене, слава Богу, є можливість забезпечувати, в тому числі, навчання доньки. Це в Києві, це не десь, я нікуди не відправляю, і діти будуть навчатись тут, але... Це зараз, а в подальшому? В подальшому вона буде приймати рішення. Є ж ваш приклад. Приймати буде рішення сама на момент закінчення школи, в залежності від того, ким захоче стати. Як вам доводиться тримати себе у формі? Знаєте, в якийсь момент, десь років 4 тому, я, ставши на ваги вдома, побачив цифру 100.1, ну, тобто 100 кілограмів і 100 грамів. Я зрозумів, що камон, що це якась межа. І я ще тоді подумав, що колись у нас був спір з колишньою дружиною, що я казав, що я ніколи не буду 100 кілограмів, вона казала, точно будеш. І я подумав, що треба братись. І я почав займатися спортом. Спочатку бігати. Я зустрів дуже особливу людину. Це Андрій Аністрат. Його є таке псевдонім «Бігущий банкір», да, який мене змотивував про те, що треба все кинути, в якийсь момент просто взяти без відмовок побігти. І я почав бігти. І вже за 3-4 місяці пробіг свій перший напівмарафон в Відні. Потім... Восени, до речі, я його тоді познайомив з Юлією Тимошенко, і в них колись був спільний забіг. Потім після бігу я зрозумів, що є там були певні проблеми по спині, потрібно пливти. Я почав плавати, захотів перепливти Босфор, але не зміг зареєструватись, тому, але мені інша людина, яка вже його перепливала двічі, порадила, ну окей, не розстроюся, якщо не вийшло з Босфором, багато є гарних стартів. Яку філософію ви закладаєте у цю справу? Це захоплення, це бажання, це піар? Ну, не піар точно. Я, якщо ви подивитесь там мій Фейсбук чи Інстаграм, то ви не побачите там безлічі купи фото з кожного тренування, чи з кожного забігу, чи з кожної якоїсь такої події. Я роблю це для себе, і тільки на фініші, от там є фініш, який можу викласти фото або там направити його друзям. А що стосується, це більше про внутрішню дисципліну. І чим марафон або запливи на довгі дистанції, чим вони або заїзди на велосипеді, які додалися, вони просто тебе тренують, в тому числі психологічно. Тому що швидко пробігти 100 метрів, 200 метрів, пропливти 100 метрів може, ну, майже будь-хто, плюс-мінус швидко. А робити це довго, доволі монотонно, і це можливість, в тому числі для мене, побути наодинці з собою. І в тому числі, ну, я тоді не знав, що таке медитація чи певні духовні практики, тому для мене марафон і думки протягом бігу, коли ти біжиш годину, дві години, це можливість подумати про багато речей, приймати певні рішення. І він тебе так балансує. Те саме відбувається з плаванням, коли ти навчишся вже спокійно дихати безліч часу, коли ти пливеш, то тобі все одно, скільки пливти там, 500 метрів. Була заміна Босфору? Так, я не зміг зареєструватись двічі. 2 роки поспіль з України був такий наплив бажаючих, що я не встигав за ці 15 хвилин, там вибирали всі квоти. Тому я поплив на свій, до речі, день народження в Італії, етап Оушенмену,
І це було абсолютно неймовірні враження, класно. На фініші мене чекали друзі, які мене вітали, і це був сюрприз, до речі, я не знав, що вони там будуть, вітали з днем народження. А після цього було багато різних тренувань і запливів, але як таких великих стартів я не робив, але додав до свого тренувального процесу ще велосипед і став повноцінно займатися вже триатлоном, коли це поєднується плавання і біг із велосипедом. Але не полишаєте бажання перепливти Босфор чи, скажімо, Дарданели? Я вже там підбив ще одного свого такого товариша, який є певною надмірну вагу, про те, що обов'язково я в рамках мотивації його кажу: окей, давай разом побіжимо марафон, я буду бігти поруч, трошки повільніше, ніж я можу, але з тобою, і однозначно тобі це треба зробити. Тому в мене є план на весну на принаймні півмарафон, можливо, на два, налітку Босфор або якийсь інший великий заплив, і хочу на кінець року вийти на половинку айронмена. Тобто, ну, таке серйозне випробування. Вам вистачає сил? Так, часу не вистачає. Це проблема, чому я пропустив? Часу не вистачає ні в кого. А я маю на увазі сил, оскільки ж ви м'ясо не їсте. Де берете сили? Я зрозумів. Ви поспілкувались, мабуть, з Іваном Андрійовичем, він вам сказав. Я так, приблизно 2 роки тому перестав вживати м'ясо. З таких етично-психологічних міркувань, скажімо так. Це не така модна дієта, просто те, що я сказав, що певні там медитації, духовні практики, все інше, воно мене привело до того, що я перестав вживати м'ясо, перестав ходити на полювання, треба роздарувати рушниці, які свого часу були придбані. Але зараз мені вистачає абсолютно, я вживаю багато риби, овочей, тобто без проблем абсолютно. Не м'ясо, а риба? Якісь певні сорти? Ні, немає певних сортів. Ну, це ж не обов'язково, не наші зазвичай карасі в сметані. Та можна і карасі в сметані їсти. Питання, ще раз кажу, питання в тому, з якими думками ти їси, і чим ти займаєшся в житті, і як ти відносишся до людей. І не потрібно ображатись на когось, чи викликати образи. Не треба нікого засуджувати. На комога спокійніше відноситись, треба сприймати людей такими, якими вони є. І робити свою справу. І тоді ти рано чи пізно прийдеш до мети. А до спорту як давно ви прийшли? Я в дитинстві займався трошки футболом, але потім одного разу після тренувань почав хворіти, і мама сказала: давай на щось інше міняти, поміняв на боротьбу. На боротьбі було декілька таких неприємних травм і розтягувань, і плюс одного разу співпало Олімпіада районна, це в Миронівці ми жили, з боротьбою, з змаганнями. І я не пішов на Олімпіаду, пішов на змагання, був скандал, що я там пропустив, школу мав представляти, на змаганнях теж там мене зняли за певні там неправильно види боротьби і фокуси. Коротше кажучи, з цим всім закінчилось, і довгий час спорту в мене таке було, таке собі відношення. Зараз я розумію, наскільки це було неправильно, важливо, тому зараз переконую всіх навколо, дітей треба займатися, закладати підвалини. Зазвичай із змагання ви проводите на теренах Кіровоградській області, особливо з бейсболу, це так? Це питання про бейсбол, тому так. Що спорт в моєму житті є не тільки той, яким я займаюсь, але ви є голова федерації. А той, з яким я пов'язаний, так, в тому числі професійно, як голова федерації бейсболу. Тому що свого часу, коли я працював на Кіровоградщині, а це є така українська столиця бейсбольна сьогодні, це фактично, тому що єдиний в Україні, на жаль, і я сподіваюся, що столиці немає навіть. Столиці України, Києві, бейсбольного стадіону немає. Є одне таке собі кволеньке поле. Тому я сподіваюся, що нас ще мер Києва подивиться, якого я вже просив про це, що давайте всі разом збудуємо, принаймні в Києві, прийнятний бейсбольний стадіон, а по Україні багато полів, тому що діти хочуть грати в бейсбол, софтбол. Це гра, яку можуть грати люди з різною комплекцією, різних фізичних можливостей. Вона дуже така динамічна, цікава і для дітей дуже підходить. Тому в Кіровоградщині я підхопив підтримувати команду. І потім вони мене запросили всі разом, що давай очолюй федерацію, тому що тоді була криза з керівництва, і я очолив, вже 6 років керую федерацію. Складно дуже, особливо з умов відсутності державного там потужного фінансування. Важко знаходити спонсорів на таку непопулярну, як футбол, гру, але в Сполучених Штатах або в Кореї, в якій я так довго працював, це спорт номер 1.
Тому українські гравці показують гарні результати, дуже пристойні. Я сподіваюся, що будуть інші можливості в держави і бізнесу, і ми все-таки змінимо все. І, зокрема, ви допоможете молоді, яку ви готуєте, аби мали право назвати наша золота спортивна надія. Бо ви ж свого часу теж належали і були в списку навіть в державному реєстрі золотої молоді. Це золотої молоді, окей, це кадровий резерв, який свого часу формували, сподіваючись, там, що з цих людей будуть там призначати великих управлінців. Я погано відносюсь до словосполучень «золота молодь», до слов «еліта». Галино, хто визначає, хто є золотий, хто є брильянтовий? Тільки життя і вчинки. Тому не треба давати гучних назв нікому. Треба просто відноситись до всіх нормально, по-людськи, і давати можливість фахівцям проявляти свої фахові можливості, ті, хто не дотягує, довчити, і тоді життя вибирає кращих. Знаєте, меритократичний принцип, коли найбільш підготовлена людина має займати найбільш відповідальну посаду, є правильним. Тому що іноді, і жалко, що зараз, велика кількість навіть дуже позитивно і гарно налаштованих, і патріотично налаштованих людей, які опинились на дуже важливих посадах, вони просто професійно не витягують. Не тому, що вони погані, тому що вони не розуміють. Для того, щоб лікувати хворобу, принаймні треба розуміти, що вона є. Ось в цьому встановити є діагноз. І правильно встановити діагноз. І лише тоді призначити лікування. Щоб потім лікувати, так. Да. Ви сам себе зробив у цьому житті таким, яким ви сьогодні є, народним депутатом України, політиком, який легко увійшов у парламент 9-го скликання. Про це ви сказали на початку нашої програми. Дякую, але я вважаю, що це мені допомогла дипломатія. Вважаю дипломатію найвищим варіантом політики. І той, хто був успішний в дипломатії, апріорі буде успішний в політиці. Тому що дипломатія – це на порядок складніше, ніж звичайна українська політика. Я знаю, що ви своє таке юнацьке південнокорейське диво мріяли ще з тих часів, коли були в Кореї, зреалізувати, зокрема, у Східній Європі. Які є у складові? Щоб так було зрозуміло всім, хто нас сьогодні дивиться. Перше, надзвичайно патріотичне і при цьому прокорейське керівництво держави, яке було орієнтовано саме на державу. Друге, це готовність народу дуже тяжко працювати, тому що розуміли, що окрім них ніхто їх не врятує. І них самих. І третє, це дуже все-таки ефективне використання тієї зовнішньої допомоги, яка надходила. Без зовнішньої допомоги, в їхньому випадку, від Сполучених Штатів, яка надходила в рамках інвестицій, вони б не викарабкались. Але кожен долар, який заходив в Сполучених Штатів чи з інших країн світу потім в Корею, він перетворювався на 10-20. Інвесторам цей майданчик став дуже привабливим для інвесторів. Тому ось ці складові, ефективність і безжальність до крадіжок. Тобто те, що зробив тодішній президент генерал Пак Чон Хі Південної Кореї, коли він просто зруйнував те, що там клани, які існували дуже довго і грабували ту нещасну країну, це дало поштовх. І він підтримав внутрішнього виробника, зробив великі корпорації, які ми сьогодні знаємо, Samsung, Hyundai, POSCO. Не полишає бажання, що цю ідею буде зреалізовано в Україні? Тим паче, ви сьогодні народний депутат України, з'явилися інші можливості. Ну, чесно, я не дуже задоволений можливостями своїми як народного депутата, особливо як від опозиційної фракції, тому що часто наш голос не чують не через те, що він якісь каже неправильні речі, а саме тому, що він там викрашений в певні політичні кольори. Тобто, якщо це від Батьківщини, значить не треба, ми самі тут краще знаємо. В даному випадку я навіть до парламенту заходив як людина, делегована Радом Старутою від партії «Основа», яку ми створили. І в списки Батьківщини ми саме так потрапили. Але менше з тим, мене не полишає така надія, тому що якщо мене ця надія полишить, значить я перестану вірити в Україну. Я вірю і я роблю все можливе, щоб зараз мої рекомендації, принаймні за рахунок дружніх відносин, тому що навіть з представниками «Слуги народу» в мене ніякої ворожнечі немає, в мене багато друзів там. Ну, більше того, я вас трошки переб'ю, десь читала інтерв'ю Дмитра Разумкова, це тоді, коли нинішнє скликання розпочало роботу, і на запитання журналістів
з ким ви плануєте працювати в майбутньому парламенті, з якими політичними силами, то перше прізвище, яке назвав Дмитро Разумков, це було Андрій Ніколаєнко. Знаю, розумний, досвідчений політик. Дякую, Дмитро Олександровичу, за таку... За такі десь слова. Ваші шляхи перетиналися до приходу Верховної Ради України? Ну, так, однозначно. Дмитро Олександрович був в мене радником. Коли я працював в Кіровограді, тоді сьогодні Кропивницькому, і він займався питаннями якраз питаннями внутрішньої політики, питаннями відносин з медіа, інформаційного забезпечення. І це таке широке коло питань, фактично ту функцію, як колись я виконував в посольстві України в Кореї, і він підготовлена людина, і я радий, що саме він сьогодні займає посаду спікера, не тому що я хочу образити всю таку велику фракцію «Слуги народу», але там небагато людей калібру Дмитра, які могли справлятися з тими завданнями, з тим хаосом і з тими викликами, які сьогодні є перед Радою. Це перше. А що стосується в цілому політики і порад, я сподіваюся, що і Дмитро Олександрович, і ряд інших колег, які, з якими в мене нормальні відносини, вони все-таки почують такі дружні поради і професійні рекомендації. І ми маємо зрозуміти, що це не питання політичного перетягування канату. Потрібно чути розумні речі. І часто іноді треба бути готовим ділитись не тільки повноваженнями, але це можливість ділитись відповідальністю. Ми всі разом тут в парламенті, ми депутати, і ви, як громадяни України, маємо тиснути, щоб очищення і детінізація економіки має починатись з гори, а не знизу, з знищення корупції на митниці і в податковій. Деякі норми цього законопроекту створюють нам проблему для експорту товарів з України, і тим самим зможуть наші європейські партнери бути більш жорсткими і строгими до нас. Плюс є ризик того, що Україна попаде в список 301 Сполучених Штатів, як країна, яка не захищає належним чином права інтелектуальної власності, і відповідно ринок підробок і піратський. Мені дуже прикро, що відбувся таке публічне пікування між нашим лідером і президентом, що хтось, якісь посади. Ну от я точно в цьому не приймав участі. Я сказав тоді Юлії Володимирівні, що ви знаєте, просто давати людей рекомендувати, якщо їх не готові будуть чути або їх будуть сприймати якихось засланців, які щось для якоїсь іншої мети, ну це спалити цих людей. Потрібно, щоб була готовність дійсно команди президента до командної гри з тими, хто хоче змінювати Україну. Такі є у нас у фракції, такі є в усіх фракціях. З 1 січня, я всім нагадую, в нас має запрацювати Євро 6. Що це означає? Це означає, що всі нові автомобілі подорожчають від 3 до 4, деякі навіть більше тисяч доларів за одиницю. То де логіка? Я вважаю за потрібне переглянути цю норму для того, щоб ми таким самим чином не демотивували людей, хто хоче купувати нові автомобілі, сплачуючи всі податки, і відтермінували питання введення Євро 6 в Україні. Підтримуються профільні асоціації, бізнес, і головне, я впевнений, що це буде на користь громадян України. Ну, а Іван Андрійович, Андрій Іванович, це теж це схожа традиція. Родинна традиція. Це родинна традиція, і в мене поки що дві доньки. За умови, якщо буде хлопчик, а я сподіваюся, що буде, значить буде Іван. Тому що я названий на честь діда, який загинув на війні в 44-му році в Угорщині. Ми з татом нещодавно, до речі, відвідували його могилу після багатьох років перерви. Ми її віднайшли і відвідували. І тато на честь свого діда Івана. Тобто це така традиція, яку я хотів би продовжити. Ну, ви обов'язково маєте дотримуватись і продовжити. I'll do my best. Зроблю все від мене можливе. Бо політика є політикою, а життя, воно є життя.
Дякую вам. Дякую. За сьогоднішню розмову, за ту вашу таку політичну щирість, яка сьогодні прозвучала в нашому ефірі. А нашим глядачам хочу нагадати, що в рамках нашого проєкту ми спілкувалися з народним депутатом України, який представляє сьогодні фракцію «Батьківщина» у Верховній Раді України, Андрієм Ніколаєнком. Всього найкращого і, звісно, до наступної зустрічі.